Привіт всім! Сьогодні поговоримо про SimpleCoin. Це одна із тапалок. Не знаю, де ви знайдете це відео і як потрапити в SimpleCoin. Наприклад, ви можете знайти це в нашій таблиці. Зараз є 39-й списку SimpleCoin. Щоб перейти в SimpleCoin, потрібно натиснути на другу вкладку B, Click Here, тобто ви потрапите одразу в бот. Що є далі важлива інформація? Немає Telegram підтвердження, тобто немає галочки, як це є, там, наприклад, в TapSwap, чи Hamster Combat, чи в Notcoin там самому, чи в Bloom є підтвердження Telegram. Тут його немає, але є можливість підключити гаманець. Це є дуже позитивна новина, тому цей бот зазначений кольором голубий колір. Який це? Блакитним. Ясно-блакитним кольором. Так. Дивіться, що потрібно робити. Заходити кожні 8 годин, є додаткові завдання, і коли видадуть нам всі токени, дроп буде це перший квартал 2025 року. Скільки ми заробимо, ніхто не знає. Відео записується, так, і якщо відноситься до таблиці, то тут ви побачите посилання на відео, яке я вам зараз і записую. Далі переходимо в нашого бота. Що тут потрібно робити? Ви бачите, є відлік, через 7 годин 43 хвилини потрібно зайти і проявити активність. Проявити активність в чому? Просто забрати, ви бачите, знизу йде фармінг, є 1260 монет на фармінг зараз, і просто забрати ці монети. Там, де є фармінг, просто буде натиснути, щоб забрати ваші токени. Далі, у вас є біля відліка, є тапи. На даний момент в мене є 300 тапів, і я просто їх використовую. Ви бачите, в мене за один тап забирає 126 монеток. Тобто мені потрібно почекати 126 мінімум, щоб забрати тапи. В загальному переходимо в задачі. Так? Звичайно, виконуємо всі задачі, які тут тільки є. Ви бачите, що в мене всі майже виконано. Тобто це просто зробити репост поста. Ви його робите, і це буквально 2 секунди. Репост поста в Твіттері, репост поста в LinkedIn, репост відео, репост історії, приєднатися до якихось інших тапалок, які є, скажімо так, партнерами цієї тапалки. Так. Завдання, в принципі, дуже легкі, ви всі їх виконуєте, і за це ви отримуєте по 200 токенів SMPL. Simple. Далі є ежедневне завдання щоденні, тобто опублікувати історію в Instagram. Що ви робите? Просто використати потрібно шаблон, так, додати наш Reels, свою історію Instagram і отримати за це награду. Тобто завдання легеньке, так, і ви можете просто це зробити, додати і отримати 500 Simple. Далі, в приглашеннях є запросити одного друга, 5 друзів, 10, 25 і 50. Тобто максимум одна людина може запросити 50 людей. І ви будете отримувати якийсь відсоток із своїх рефералів. Тобто нема такого, що пригласи там 10 тисяч мільйонів людей і ти будеш отримати. Тобто є якась так, піраміда, воно все піраміда, так, бо це робиться для того, щоб дізналися якомога більше людей. Але мінімальна піраміда, скажімо так. Далі є бусти. Що в бустах є? Маємо Simple, коїни, Invest і Академія. В Simple ми маємо ліміти тапів, тобто, ви бачите, ліміт тапів, наприклад, кастодіальний гаманець, ліміт тапів 1500 SMPL. Це дає нам ті тапи, що ви бачите зверху біля відліку часу. Так? Коїнці, так, монети за годину. Тобто ви тут робите апгрейд, наприклад, цього блокчейна, біткоїна і так далі, неважно.
і отримуєте якусь кількість монет за годину. І ці монети за годину в фармінгу йдуть. І на даний момент ви бачите, що в мене є баланс 343 тисячі сімплкоїнів. Ліміт тапів я маю на день 71 100. І монет за годину маю 456 монет. Якщо взяти калькулятор, так, і беремо 4456 і на 8 годин, то ми можемо 35 тисяч монет за 8 годин заклеймити. Тобто, виходить, це половина того, що ми можемо натапати за ті самі 8 годин. Це є плюс. Далі, якщо ви заходите в друзі, то виходить так, що 10% ви будете отримати від ваших друзів. І 2,5% з їх рефералів. Наприклад, в мене є зараз 25 друзів. І ви бачите, є одна у нас Юлія Чорна. Крейзі дівчина, вже натапала 1 мільйон сімплкоїнів. Так? В мене було більше мільйона теж, але я їх витратив на те, щоб використати, точніше, зробити апгрейд бустів, так? Для того, щоб більше заробляти. Тобто, виходить так, наприклад, якщо вона заробила мільйон, то я буду 10% заробляти із цього мільйона. Тобто 100 тисяч токенів достанеться мені. І якщо ви бачите, що в неї є 3 реферали, якщо хтось під неї підключився також, і можу отримати 2,5%. Також можете і ви це отримати. Ну і так само, общий заробіток 44 зараз сімплкоїна і отримати награди. І вітаємо, ви отримали награди. Далі, що є на главній іще? Фортуна, колесо фортуни. Мені особисто дається на даний момент 8 спінів щоденно. І ви просто натискаєте на спін, крутите, і що ви можете виграти? Можете виграти 1000 токенів, можна виграти тап size, тобто більше ви будете отримувати за тап, тобто 5 токенів. 10 тисяч токенів, ви бачите все це в принципі на цьому колесі. І головний приз 500 тисяч токенів. Я виігрував тільки пару разів, але в принципі це мені не мішає і отримувати менше, тому що мені вдається хорошо заробити на тому, що я тапаю по екранчику. Далі, є вкладка To the Moon, тобто увеличується розмір тапа, якщо ви будете його апгрейдити. На даний момент я маю 126 тапів, за один тап забираю. Ви бачите, зараз 400 тапів, я 3 рази натисну і все, вже немає що тапати. Тобто 71 тисячу я протапаю дуже швидко, буквально за пару хвилин. Тобто, якщо у вас буде тап там по одному, то 71 тисячу вам потрібно 71 тисячу раз натиснути на екран. Звичайно, як в мене 126, то ми поділимо на 126, то мені треба 563 рази тільки клікнути на екран. Клікати можна відразу, я не знаю, я клікаю 5 пальцями, для того, щоб це було ще швидше. Далі, і що тут є цікавого? Є цікаве те, що є кнопка виплати токенів. Ви, коли натискаєте на кнопку виплати токенів, то вивод сімплкоїнів можна вивести на їхній гаманець. Це написано, що це не є лістингом. Сімплкоін не можна буде вернути обратно в цю тапалку. Також є fuck you, чи самі розпространені запитання і на них відповіді. Ви можете відкрити і почитати, якщо вам це цікаво. Так? Далі, умови виводу. У вас повинно бути не менше 20 друзів. Ви можете вивести не більше 10% вашого текущого балансу. Вивод можливо 24 години один раз тільки, так, тобто один раз в день. І ви маєте прийняти сімплкоін в приложенні Simple. Натискаєте продовжити. І на даний момент я вже був вивів. І я наступний раз можу вивести за 15 годин. Зараз вам покажу, що я вивів. Є апка Simple. Там буде, мені здається, мені буде завдання, навіть в завданнях, зайти і зареєструватися в цій апці. Апка, в принципі, є подібна до, наприклад, того самого Revolut, так, де ви можете
і перекидати і криптовалюту, і отримати карту, і розплачуватися цією картою, де тільки захочете. Ви отримуєте ці сімплкоїни сюди на ваш гаманець. Ви можете бачити, що на даний момент в мене 250 тисяч сімплкоїнів. І важлива інформація саме по сімплкоїну. Коли буде лістинг, так? Тут є дорожня карта. Ви бачите, що заплановано на 3-4 квартал 2024 року сам випустити токен Simple. Тобто зараз вже у нас почався третій квартал. В цьому місяці у нас почався третій квартал. Тобто цей місяць і в принципі до Нового року з'явиться токен Simple. Потім в четвертому кварталі вони планують запустити партнерську домовленість. Тобто, я думаю, що скоріше за все це буде домовленість з якимись біржами, на яких можна буде заліститись. В принципі, дуже гарно має все вийти. Тому ми маємо час клікати. І дивіться, лістинг запланований на перший квартал 2025 року. Тобто, перший квартал 2025 року, тобто лістинг буде від січня місяця до березня місяця. В проміжутки цього кварталу, першого кварталу в цих 3 місяцях. Коли він саме буде, ніхто не знає, але так як заплановано, в принципі, довіртесь, що в крипті так і виходить. Іноді, звичайно, є так, що щось відкладається і може відкластися на якийсь определений строк або неопределений строк. В принципі, часу ми маємо, можна клікати щоденно. Це не є трудно зайти що 8 годин, так, і забрати просто свій прибуток. В принципі, якщо кожного дня, наприклад, по 10% забирати і переводити на ваш гаманець, наприклад, ви в день заробите, як в мене, 70 тисяч, тобто на наступний день в мене вже буде там 140 і так буде збільшуватись. Тобто в один день я можу забрати, наприклад, 7 тисяч, на наступний день вже 14 тисяч, ну і в принципі так буде збільшуватися в 2 рази. Це при умові, що ви не будете улучшати свої бусти. Наприклад, я покращив всі бусти, ще не всі поки, до 15-го левела. Тобто, вважаю 15-й левел це самим оптимальним, тому що остання карточка, якою відкрити потрібно, то потрібно, щоб якась... Потрібно, щоб одну карточку якусь відкрити, потрібно, щоб ефіріум був 15-го левела. Тобто, я взяв це прикладом і всі карточки постарався відкрити на 15 левел. Ви бачите, що в вкладки Simple всі 6 карточок 15-го левела. В коїнцах більшість 15-го левела. Залишилося тільки 1, 2, 3, 4, 5 токенів, 5 карточок і ще не 15-го левела, але з часом я їх закрию на 15 левел. І тим самим я буду більше заробляти і за годину, і більше буде в тапі. Так? Також в інвесті не всі 15-го левела. Наприклад, в академії також ще не всі 15-го левела, але є такі токени, що по 90, по 100 тисяч коштують одне обновлення рівня. Наприклад, ви бачите, фан токен є 90 тисяч, а є тільки 7 рівень. Або Data Storage чи меме є 7 рівень і вже 105 тисяч потрібно заплатити. Тобто, наступний рівень, щоб дойти до 15-го, може бути таке, що потрібно буде заплатити 500 000 токенів, 1 000 000 токенів. Тому з часом я бачу, що я маю ще час, ще маю як мінімум 2 квартали, можливо навіть 3 квартали, бо ми не знаємо, коли вийде. Тобто я маю від 6 до 9 місяців плюс-мінус для того, щоб прокачати ці карточки і якомога більше заробити. В принципі, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Звичайно, ви можете підписатися на наш телеграм-канал, який ви можете знайти, до речі, під цим відео в закріпленому коментарі або в описі відео. Або можете також зайти в файл, який я приготував для вас, і тут підписатися на всі соціальні мережі, для того, щоб слідкувати за нами і не втратити всю інформацію.
І, звичайно, головна важлива інформація в таблиці ви бачите Sell Token Here. Тобто, це значить те, що всі токени, так, всі ці тапалки, що є тут, можна буде продати на одній тій самій біржі. І для того, щоб там їх продати, як отримуємо, то потрібно там зареєструватися. Тому переходьте за посиланням, натискайте, переходьте за посиланням, реєструйтесь. Якщо у вас є питання, не соромтесь їх задавати, ми вам підскажемо. Є у нас, наприклад, в телеграм-каналі є чат. Приєднуйтесь, задавайте питання, якщо щось не ясно. Ну і чекаємо, маємо час ще наклікати, натапати і за це щось отримати. Мільйонів я вам не обіцяю, може бути таке, що нічого не отримаю, але є багато підтверджень і я думаю, що ми щось отримаємо. Якщо навіть ви отримаєте там 100-200 баксів, 300 1000 доларів навіть, так, то при правильному використанні цих коштів можна буде в майбутньому заробити якомога більше. Тому потратьте свій час правильно зараз і за півроку, за рік, за 2, 3, 4 місяці, за квартал, 2-3 квартали ви отримаєте за це винагороду. Не лініться, воно буде оплачуватись. Я вам по своєму досвіду скажу, як є. Тому я багато проєктів пропустив. Тому якщо ви не хочете заходити, лінитись, зайдіть просто за півроку, так, зайдіть в цю таблицю і в пункті, там де Earned Money, пункт I, зайдіть і подивіться, скільки вдалося нам витягнути з кожного дропу. Поки є один дроп по ноткоїну, і ви бачите, що в ньому вдалося заробити 700 доларів за такі самі дії, які є зараз в кожному дропі. Тому всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, поширюйте дане відео, ну і до зустрічі в наступному відео. Дякую.